п'ятої групи, я мешканець. Так. Нагадую, 5 хвилин. Шановне товариство, прошу вас послухати уважно. Це пришвидшить процес. Майже всі питання в нас повторюються з іншими групами, перекликаються так чи інакше. Тому розповідати глибоко я не буду. Почнемо з першого. Ну, звісно, ми включили сюди до першого питання по освіті громади. Це безпека, звісно, охорона, укриття і все інше. Не буду тут зупинятися. Друге, кваліфіковані кадри плюс відповідна оплата праці. Всі знають, що кадри, ну так чи інакше, можуть бути краще чи гірше, але все рівно кваліфікацію треба підвищувати. Сюди ж можна віднести також соціальний пакет вчителів і освітян. Це дуже велика проблема, ніякої загадки тут немає. Забезпечення технічними засобами шкіл онлайн в нас дуже потужно вистрілив в цій ситуації, яка склалася. Тому забезпечення технічними засобами – це один якби шаблів якісної освіти. Харчування також несли, теж розповідати нічого не буду, краще знають самі освітяни. Друге питання – медицина. Створення, звісно, якісних умов праці лікарів, розвиток медичної інфраструктури по напрямках лікування. Я вважаю, що в нас історично склалися напрямки лікування, тому треба їх продвигати. Використання природних ресурсів, вода, ліс, повітря, ну це, мабуть, відноситься до напрямків медицини, які історично створені. Створення умов відсутності корупційної складової. Це не відмінялося. Вона є, ця корупційна складова у лікарів, але залежить також від нас. Ми будемо, не знаю, сприяти цьому чи не будемо. Тому не від лікарів також залежить. Це проблема є. Інформаційна та консультаційна допомога населенню щодо отримання медпослуг. Тут ширше треба пояснити, якби є проблема того, що людина не розуміє, що вона повинна робити для того, щоб звернутися до лікаря, так чи інакше. Ідуть декотрі люди, як пенсіонери, йдуть у лікарню та звертаються до реєстратури зі скандалами. Хтось поступає там, як заповіла наша реформа, тобто через гаджети і тому подібне, через сімейного лікаря, удаленно. От, тому є така проблема комунікації, скажімо, відношення пацієнтів до медичних послуг. Тому ми включили оце інформаційна та консультативна допомога. Інформування. Так, третє питання. Підтримка економічної активності. Активна позиція громадян щодо утворення нових видів діяльності в громаді, участь там, в грантах якісь, в програмах місцевих і тому подібне. Друге питання – запровадження програм підтримки активних громадян, що тут бонуси написано, кешбек, якісь скидки, тобто можна оцей пункт розписати як, ну, у нас була така програма «Картка боярчанина», я не знаю, вона є, чи діє вона, чи не діє, я не в курсі. Ось, і за цією програмою можна було б вирішувати питання якихось бонусів за активну участь громадян у якихось ділах міста. Так, далі. Адаптація громади щодо кліматичних змін та збереження довкілля, проєкти, програми. Це все очевидно. Ми не стали розписувати, тому що питання дуже широке, там можна нагородити чого завгодно. В
внесли проведення роботи щодо розподільного збору сміття та рекультивація полігону Тарасівка. Ну, така конкретне таке питання, яке бентежить дуже багатьох. П'яте питання. Важливе завдання для розвитку громади в найближчій перспективі. Ну, питання таке розгалужене дуже, тому ми по закінченню вже внесли залучення будівельних та інших інвесторів до громади і вирішення питання проколу переїзду під ЖД-коліями. Ну, дорожня інфраструктура і все таке інше. Так, ось, як, в принципі, все.